Шановні колеги, я ставлю на голосування проект закону про внесення змін до статті 188.1 Кримінального кодексу України щодо недопущення складання природного газу. Реєстраційний номер 1544 за рекомендацією комітету, за рішенням комітету, за основу. Прошу визначатись голосуванням за основу. 1544 за основу. ...184, рішення не прийнято, законопроект відхилено. Направимо на доопрацювання автору? Добре, шановні колеги, я тоді ставлю на голосування повернути суб'єкту права законодавчої ініціативи на доопрацювання. На доопрацювання. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. На повернення на доопрацювання законопроект. ...235. Я просив би міністра більш ретельно працювати з комітетами, щоб закони, які входять для розгляду залу парламенту, були узгоджені і всі недоліки були прибрані ще до першого читання. Це буде більш ефективно. Будь ласка, шановний пане міністр. Шановні колеги, переходимо до розгляду питання.